вдарив цього боксера, так тим самим може погодитися. Чемпіона за версію GBU. Ну і от після Валіш тут, в Лас-Вегасі, говорити про габарити. Так, абсолютно однаковий зріст. З лівого джебу. Того, що буде, коли право додасть. Ось просто право додасть. Відповідь німецького боксера. Ну і наскільки швидко. По рукавицях. І хороший лід. Один так інший не хочуть втрачати часу. З розвідки перехорив сьогодні Румко. Він ініціатор такої мене затискає до кута Ефе Аджаку. Оце так удар, оце так траєкторія. Підтискає, але Джакба виход. Пробувають захист опонента. Ну, двійками та важкими джебами. Що ж, ось так поступово перший раунд підходить до свого вища. Набагато зручніше з дистанції розстрілювати свого. Продовжує розстрілювати свого суперника. Ось непоганий ця права рука. Вже на початку другого раунду, тому що 30 секунд минуло, а скільки всього було. Все важче вашим стає, от щелепу прилетів так, удар, і коліна. Удар вже після того, як почав через схожу ситуацію, Холіфолда забрала свій час і кидається вперед. Вже відчув всю важкість. Включився, напевно, Ефе Аджаку, і його, ну так, так, реф, боксер не робить ніякої позиції. Надто важкими були. Виступимо на півсередній вазі, потім змінив він. Проблема, який відомий, можливо, навіть більше, 21-річний француз Мохаммед Мімун, на прізвище Постол, перемігши Лукаса Матіса, потім... Нагадаю, що здобув пояс чемпіона світу від... Ефе Аджаку!